Всім привіт! Це новий випуск подкасту про архітектуру і бекенд. І з вами ведучий цього подкасту Єгор Герасимчук, фаундер і CTO українського стартапу Dots Platform. Ми допомагаємо рестораторам запустити власну доставку страв з їх закладів. І давайте сьогодні поговоримо про інструменти, які допомагають нам деплоїти в AWS Lambda і жити без серверів. Як взагалі це можливо зробити? Якщо ми кажемо взагалі про будь-який Laravel application, то в ньому є три таких глобальних модулі. Це перша, звісно, обробка HTTP запитів. Друга частина – це обробка ваших черг і робота з воркерами. І третя частина, без чого не обійдеться майже жоден аплікейшн, це, звісно, обробка по крону, обробка консольних команд. Тобто три застосунки, три таких фрагменти великих, які є майже в будь-якому Laravel application. І не тільки Laravel application, це такий класичний веб-аплікейшн, будь-який аплікейшн з цього складається. Якщо ми кажемо про лямбди, то нам потрібно, про функції, нам буде потрібно запустити саме три таких функції, які будуть обробляти. Перша функція буде обробляти всі запити з API Gateway і буде займатися обробкою наших HTTP запитів на AWS. Друга, це нам потрібно запустити функцію, яка буде займатися обробкою черги, підхватувати все, що нам падає в SQS. І третя частина, нам потрібно запустити контейнери, які будуть запускатися раз на хвилину і обробляти ще наші всі задачі по крону. Ось тут теж така трікі момент, тому що якщо ми кажемо про класичні сервери, у вас завжди є потужності, завжди є воркери, які слухають, коли там щось прийде мені в очередь, в чергу, я хочу обробити це повідомлення. У вас може бути запущено 100 воркерів одночасно, які чекають нових повідомлень. То з лямбдами тут цікавіше. Лямбда – це функція, яка не запускається лише тоді, коли це необхідно. У вас, якщо немає повідомлень в чергах, то у вас не буде запущений жодний контейнер. І ось тут якраз наступає ця магія AWS, він вміє посилати івенти з SQS в лямбду, все це правильно зв'язувати, щоб запускати функцію в той момент, коли з'явилось нове повідомлення в черзі. І ось тут, якщо будете налаштовувати це власноруч, це теж все можна зробити. Вам буде необхідно налаштувати перше API Gateway, це все поєднати з Route S3, щоб у вас правильно приходило і оброблялось ваш реквест. Далі з API Gateway можна викликати вже безпосередньо лямбду, яка буде обробляти ваш реквест. Далі ви налаштовуєте чергу, яка буде автоматично також підіймати ваш лямбда-контейнер, коли з'являється нове повідомлення. І ще налаштувати окрему лямбду, яка буде запускатися і обробляти ваші крон задачі. Якщо їх декілька, то обробляти не в один потік, а декілька мати декілька контейнерів. І ось тут ще трикий момент. Кожна лямбда-функція, вона має свій так званий кулдаун, холодний запуск. Тобто, коли ми запускаємо контейнер, він не доступний за 1 мілісекунду. Витрачається деякий час, витрачається 10-100 мілісекунд, або навіть 1-2 секунди на запуск самого контейнера. Іначе це невелика, небагато часу, але якщо уявіть собі, вас користувач робить запит на головну сторінку і у вас витрачається 2 секунди для того, щоб запустити ваш контейнер, це буде не дуже прикольно. І тому вам би хотілося мати деяку кількість контейнерів, запущених постійно, щоб вони були готові обробляти ваші реквести в будь-який момент часу, щоб 24/7 у вас принаймні 1-2 контейнери були запущені. Ви все одно не будете платити за їх використання, коли вони запущені,
Але тут потрібно розуміти, що максимальний лайфтайм одного контейнеру в AWS це 15 хвилин. Тобто ви зробили один запит до контейнера, він піднявся, і далі він живе 15 хвилин, готовий обробляти ваші реквести. І ось тут, в принципі, наче один користувач зайшов, постучався, 2 секунди. 2 секунди почекав, всі інші користувачі вже будуть заходити на цей контейнер, і вони не будуть втрачати час, але це не прикольно. Тому, можливо, ви б налаштували окремий сервіс, який би ходив раз на 15 хвилин до вашого сайту і там робив би деякі реквести, щоб у вас постійно був живий контейнер. Але тут можна піти далі, у API AWS є налаштування спеціальні, які дозволяють вам тримати такі гарячі контейнери. Ви просто вказуєте кількість, і можна робити вже ці саме pre-warm реквести, щоб підігрівати ваші контейнери. І це можна робити ручками, через налаштувати собі якісь CI/CD, налаштувати пайплайни при деплої, щоб все це, використовуючи AWS API, ваш код зжимався, завантажувався в AWS лямбду, оновлювалися вони. І все це можна зробити, але потрібно робити, щоб код завантажувався в 3 контейнери, щоб все це точно завантажилося, обновилося API Gateway. Про це все хвилюватися. І це, я вам скажу, що не дуже проста задача з одного боку. З іншого боку, це раз не зробив, і воно працює. Але, як ми знаємо, що воно так працювати не може, постійно щось змінюється, постійно API дороблюється, і постійно потрібно робити якісь оновлення. Тому є рішення, готові вже рішення, які дозволяють вам не хвилюватись за весь процес деплою. І це рішення називається Vapor. Воно ідеально підходить лише для Laravel, працює лише з Laravel і лише з AWS-провайдером, але він дозволяє інкапсулювати ось цю логіку деплою. І вам достатньо написати Vapor Deploy Production чи Vapor Deploy Release, щоб зарелізити весь свій код на необхідний environment. Він вже автоматично розкатає його на всі необхідні лямбда-функції, він автоматично все це оновить і все буде працювати. І більш того, він ще дозволяє вам автоматично робити pre-warm реквести, щоб контролювати кількість у вас запущених сервісів, контейнерів. І все це працює лише за $49 на місяць, якщо я не помиляюся, ціна за Vapor. У мене навіть є окремий випуск, навіть не випуск, мій виступ на конференції FW Days, де я розповідаю про наш досвід переїзду на лямбди. Я прикріплю його, якщо в мене вдасться, то воно буде десь ось тут, посилання на це відео. І посилання на відео буде ще в описі. Тому заходьте, розгортайте, можете подивитися мій виступ на FW Days. Я там практично розповідаю, як користуватися. Якщо коротко, то у вас буде в вашому проєкті додасться ще один файлик. Додається Vapor YAML, де ви описуєте, що необхідно, точніше, це що необхідно задеплоїти. Ви вказуєте кількість ресурсів, які ви будете виділяти під конкретний сервіс, під контейнер. 1 гектар оперативної пам'яті, 2, 4 гектари оперативної пам'яті. Вказуєте максимальну queue concurrency. У нас був такий кейс цікавий. Ми запускали новий мікросервіс, і нам потрібно було передати майже дуже багато сутностей, дуже багато івентів. І ми вирішили використати наш стандартний SQS SNES сервіс. Для цього ми запаблішили на основному сервісі 1 мільйон івентів, і вони всі прилетіли одночасно на сервіс на новий сервіс. І там SQS запущений, в нього не було ніяких лімітів. Він одночасно починає оброблювати всі ці івенти. Їх дуже багато. Він їх обробив, але
ми просто впали через те, що в нас закінчилися коннекшени до бази даних. Тобто у вас одночасно прилетів мільйон івентів, і ми одночасно захотіли їх обробити. Паралельно у нас запущено десятки тисяч контейнерів, який кожен з них створює окремий коннекшн до бази даних. І все, база даних від AWS, AWS Aurora, вона не витримала і просто впала. Вона сказала, sorry, max connection exceeded, да, і ми просто не змогли нормально опрацювати. Тому з цим потрібно бути обережним. З одного боку, ми отримали прям такий супершвидкий, паралельно, не знаю, супермасштабовану історію з обробкою цих повідомлень з черг, але з іншого боку, ми поклали свою базу даних. Тому потрібно правильно виставляти всі ліміти, виставляти, щоб у вас queue-concurrency, щоб одночасно не запускалося більше контейнерів, ніж у вас доступно коннекшенів до бази даних, якщо всі ці черги, вони користуються з базами даних. Також, що важливо сказати, також є ще одне дуже круте налаштування, яке дозволило нам забустити перформанс всіх наших всього нашого API більше, ніж в 2 чи навіть в 3 рази. У нас середній response time був умовно 100 мілісекунд для одного HTTP запиту, а після імплементації однієї строчки ми просто написали octane true в конфігах, і ми почали користуватися всіма перевагами PHP Octane. По суті, весь наш код зараз працює в меморі. У нас переюзається коннекшн до бази даних між різними реквестами, і середній коннекшн, він зі 100 мілісекунд опустився десь до 30 мілісекунд на мікросервіси. Це прям був якийсь меджик. Тому дуже активно слідкуйте за оновленнями, які випускає саме Laravel, за Laravel News, що в них виходить, тому що всі тулзи максимально круті. І давайте ще повернемося до деплою. Я сказав, що ми, по суті, використовуємо Vapor Deploy Production, да, і це можна зробити декількома способів. Перше, можна просто на сервері десь в CI/CD вказати, що потрібно деплоїти після pull реквесту, після merge реквесту, можна задеплоїти за допомогою Vapor Deploy Production. Да, ми не використовуємо цей підхід, ми використовуємо інший. У нас ще є такий інструмент від Laravel Envoyer. Ми раніше його використовували до того, як перейшли на лямбди. Використовували Zero Downtime Deploy від Laravel, який дозволяв нам деплоїти код. По суті, це був такий наш CI/CD для деплою на продакшн. І ось зараз ми використовуємо його як зручний інтерфейс деплою. Просто він дає тобі графічну можливість побачити, візуалізувати взагалі, що відбувається. По-перше, ми використовуємо його для продакшн деплоїв, тобто просто заходиш, кнопочку натискаєш, Vapor Deploy Production, і все деплоїться автоматично на продакшн. Єдине, що він виконує, це, по суті, команду Vapor Deploy Production. І це дуже зручно для стейджингових енвайроментів, для розробки, тому що в нас є декілька енвайроментів, будь-який розробник чи QA може зайти, вибрати необхідний енвайромент, необхідний сервіс, обрати собі гілку, яку він хоче задеплоїти через інтерфейс Envoyer, натиснути, і вона буде деплоїтись. І це зручно. Це реально зручно. Такий собі графічний інтерфейс. За, якщо не помиляюсь, $19 на місяць, то він коштує також не дуже дорого для того, щоб його не використовувати. Тому це така моя рекомендація. Ми тестували просто деплой через Bitbucket. В Bitbucket ми використовуємо Bitbucket як сховище для всього нашого коду. В Bitbucket в нас налаштовані пайплайни, але воно там не прижилося. Тобто графічний інтерфейс, він все ж таки більш зручний в Laravel Envoyer. І оскільки він в нас вже був, ми його тут заюзали. Але я думаю, що якщо б ми думали
Добре, з нуля, чи потрібно нам підіймати, чи не потрібно підіймати, ми б його не налаштовували для цього. І повертаючись для Laravel Vapor, чим ще він прикольний, тому що він дає змогу в одному місці побачити всі основні метрики по кожному мікросервісу. Кількість реквестів, скільки грошей ви заплатили по цьому сервісу, скільки скільки реквестів у вас було HTTP, скільки ви ініціювали обробників черг і так далі. Тобто ви бачите дуже швидко всю необхідну інформацію. Мабуть, з мінусів можете побачити лише за 24 години, за 7 днів і за 30 днів. Тобто у вас немає такого повного моніторингу всього. Але базові цифри, вони зроблені дуже, дуже корисно і дуже, дуже просто. Зайшов, побачив, подивився, що відбувається на сервері, і можеш вже зрозуміти, чи все окей, чи все не окей. Далі там теж є алерти, можна влаштовувати алертинги, коли щось іде не так. І це все дуже круто працює саме в Laravel інфраструктурі. Ну ось, мабуть, це все, що я хотів розказати про Vapor. Це реально дуже крутий інструмент. Ще раз, повна такий виступ на конференції про Laravel Vapor буде в описі, тому переходьте, дивіться. І забув сказати, що лайк, підписка, колокольчик, коментар, будь-який ваш фідбек. Взагалі, мені дуже цікаво послухати, що ви використовуєте для деплоїв, чи хто з вас взагалі користувався лямбдами. Тому you're welcome в коментарі. Буду радий відповісти на всі ваші питання. Ну ще раз, всім пока-пока.